перевіряємо на герметичність і дивимося, що заглушка прогнила. Заглушка йде під заміну. Достали ми стару заглушку, ми її посверлили, потім вставляємо зубило і на сторону її витягуємо. Посверлили, тоді вона ослабла, і тоді ми можемо її витягнути, щоб не повредити саму головку. Як ви бачите, посадочне місце у нас головки ціле. Якщо вдруг ви витягуєте заглушку і повредили посадочне місце під заглушку, тоді вам потрібно його розточити в більший діаметр і вже поставити більшу заглушку. Виточили ми заглушечку, зробили на ній натяг десяточку. Промастюємо її герметиком і будемо забивати. Але не забувайте, що коли ви сверлили стару, у вас в головці залишилась стружка. Ми її акуратненько магнітиком витягуємо. Очищаємо магніт і дивимося, де ще там залишилась стружка. Після цього всього витираємо посадочне місце насухо. Проходимо розтворителем або бензином. Воно просихає, промастюємо герметиком і забиваємо. Заглушку ми поміняли. Саме головне при заміні заглушки – подивитися посадочне місце, чи на ньому немає м'ятін, немає задірів. Якщо все буде, точимо заглушку, робимо натяг соток 10, не менше. Все обезжирюємо, чекаємо, поки висохне розтворитель. Промастюємо герметиком, бокову сторону я також промастюю для того, щоб ваша заглушка не гнила. І через оправочку її просто забиваємо. І все, вона висохає. І завтра будемо перевіряти на герметичність.